Нещодавно у виданні BBC написали, що Ерлінг Холанд досяг того ж рівня, що Кріштіано Роналду та Ліонель Мессі. Що ви можете про це сказати? Звісно, якщо порівнювати показники, то так. Ви самі бачите, скільки матчів знадобилося Ерлінгу, щоб забити стільки голів. Його професійна кар'єра розпочалася не так давно. І він так само, як Кріштіано і Ліонель, забив дуже багато голів. Якщо порівнювати початок кар'єри кожного футболіста, то так, він зрівнявся з ними. Ерлінга можна порівнювати з Кріштіано. Що стосується Мессі, він більш повноцінний гравець, тобто він може виступати на різних позиціях. Щодо Ерлінга, він справжня машина. І він добре розуміє, що є два футболіста, які домінували у світі футболу протягом 2 десятиліть. Це відбувалося не один, не два сезони. У світі футболу вони досягли усього. І багато у чому футбол такий, який він є, завдяки Мессі та Роналду. Вони змінили цей бізнес. Протистояння цих хлопців – це щось неймовірне. До того ж, вони виступали у великих клубах, таких як Барселона. Ерлінгу зараз всього 22 роки. У нього все попереду. Але він вже себе проявив. І його досягнення в АПЛ та інших лігах доволі видатні. Чи можна сказати, що це буде основною мотивацією для Ерлінга? Досягти рівня Мессі та Роналду. Тренуватися і грати на топ-рівні у наступні 20 років. Я думаю, що Ерлінг дуже конкурентоспроможний. Але досягнення Мессі та Роналду... Для цього потрібно багато роботи. До того ж, вони майже не травмувались. Мессі в Барселоні не отримував серйозних травм. Те саме і з Роналду. Тіло Ерлінга Холанда. Він дуже великий. І за ним потрібно доглядати. З ним працює багато фізіотерапевтів. Але я працюю з ним вже майже протягом сезону. І я скажу, що в нього неймовірний внутрішній настрій. Він налаштовує себе дуже правильно. Він поводить себе як професіонал. Він спроможний конкурувати. Навіть якщо він не забиває. Навіть якщо щось не так іде на тренуванні. Так, я бачу його розчарування. Але лише на декілька хвилин. Після чого він повертається і робить те, що повинен. До того ж, на нього є великий тиск, якого не було на початку кар'єри Мессі та Роналду. І до того ж, тоді вони не забивали 2-3 голи у кожному матчі. Ерлінг робить це постійно. Так, Мессі і Роналду також забивали багато. Але показники Ерлінга у його віці – це просто неймовірно. Чесно, просто неймовірно.